рішив дід протез і рішив пройтися. Йде, аби зібрати кошти для побратимів, що залишились на війні. Володимир Ковальов втратив ногу у російсько-українській війні. Служити далі він не зможе. Палке бажання допомогти своїм мотивувало чоловіка провести благодійну ходу. Я не можу просто лежати вдома, смотрити, як люди требують. Ну, я вирішив, що це допоможе в цьому. Хотів би назад піти на службу, але відказують. Отримав поранення воїн минулого року. Потім проходив лікування, протезування і реабілітацію. Я їхав на бойове завдання, виходить, Гуляй-Поле, Запорізький напрямок. І виходить, що ми наїхали на протимінну, ворожна міна була, і ми підірвалися. Просто я більше далі вже нічого не пам'ятаю. Ну, я пам'ятаю, що я вже був без ноги. Підтримують Володимира дружина та товариш. Пані Наталія з чоловіком на кожній ході. Хвилюється, аби все пройшло добре. Такі дистанції воїн долає не вперше. Йому вже вдалося зібрати майже 100 тисяч гривень на потреби ЗСУ. І в Злинці була, і в Олександрівці була, і в Великій Виски була теж з ним. Рядом, ззаді йду, або веду прямі ефіри, так само все. А тато їде в машині, супроводжує. У нас у машині там водичка, ліки, таке. Що йому треба? Ну, на про всяк випадок. Володимир зізнається, хода дається нелегко. Тяжело просуватися, тому що він дуже тяжелий, і буває натирає. А за зиму я набрав весу, ну, я почти не рухався, постійно лежачий був. Солідаризувати колишньому військовому вийшли і небайдужі містяни. Прийшов підтримати ходу. Ребята з Злинки молодці, підтримуємо і місцевих жителів, і іменно Володю, його побратимів, всіх, які воюють. Ну, що сказати ще? Слава героям, слава Злинки, от і слава Україні. Вчора в Фейсбуці я побачила, що він дійшов до Кропивницького і буде йти від Кісмо до площі Майдану. Наші військові, які вже не можуть захищати нашу Україну, хочуть підтримати своїх побратимів хоча б так, морально. Тому вони, це не перша хода в Україні, багато хлопців ходили на Західні України, і це з 56-го вже в нас. Ми прийшли з Кропивницького аграрного фахового коледжу підтримати наших військових. Треба їх підтримувати якось, бо дивлячись на інших, ну, вони не сильно якось вникаються, підтримують їх. Треба їх показати, що ми все-таки за них, що треба підтримувати. Володимир планує організовувати ходу й у інших українських містах – Вінниці, Умані та інших, аби зібрати якомога більше коштів для українського війська. Якщо в мене вийде, то я буду йти далі. Ну, я не здаюся, а то вперед.